Продовжуємо ми тему, яку я почав вчора. Я розміщую матеріали. І давайте пройдемось по презентації, яку я тут запланував. В тих місцях, де ми вже трошки зупинялися, я буду їх швидше проходити. Да? Про фішинг, значить, знов ж таки, краще ламати не ззовні, тому що, щоб до інфраструктури, скажімо, організації потрапити, це не, значить, не тривіальна задача. Да? Треба провести розслідування, ну, тобто, як організація влаштована, де у неї стоять сервера, де у неї є маршрутизатори і проче, і проче. Якусь вразливість в програмному коді цих маршрутизаторів знайти. От. Простіше взламати кого? Кінцевого користувача, да, який сидить всередині організації і клацає, що й не попадя, да, посилання на файли, посилання на сторінки. І ось він клацає, клацає і доклацався. Так що, по-перше, буде ну, так скажімо, в кращому випадку буде заражений його комп'ютер, зашифровані його файли, а в гіршому випадку будуть зашифровані файли і інформація в організації. Це залежить від того, який саме зловред йому був підсунутий. Да? От. Власне, ми далі подивимося, який з них був, значить, які є типи цих програм таких. Ну, тут глобальні збитки, от, кіберзагрози. Ну, критична інфраструктура. Пам'ятаєте випадок з Прикарпатобленерго, можливо, да? Коли ціла область, чи частина області, да, була, чи Black Energy був такий вірус. От, Прикарпат. Да? Вірус. Вірус. Black Energy, да, от, бачите, 16-й рік. Тобто це був кінець 15-го року. Значить, це атака на скад-системи. Да? Скад-системи, скади-системи це такі системи, ну, промислового, да, масштабу. Тобто це були так звані розподілені атаки. Тобто атака, яка довго готується, АПТ-атаки, да, називається. АПТ атаки. Вони довго готуються, можуть місяцями, можуть роками перебувати. Вірус може бути. Е, от, е, Знаходитись вірус в системі, зловмисники, особливо, скажімо так, нічого, там просто йде етап значить, побудови інфраструктури, да? Тобто вони розслідують, як, тобто готують там закладки, в певний час має цей вірус працювати, такий тригер буде, да? Що він потім буде робити і так далі. А потім в час X раз і все. Він підвищує свої права, стає адміністратором системи і там вже пішло-поїхало. До речі, отак був значить, вірус, який поклав систему от ще колись там. Ну, вплинув на іранський ядерний реактор, да? Можете почитати, як там було все. Так, повертаємося. Е, ну і пам'ятаєте, з Київстаром була у нас історія нещодавно, да? От, потім NotPetya дуже сильно повпливав і на
мережі, значить, банківські мережі, і мережі ретейлерів, да, продуктових і прочее, і прочее. Значить. Там дуже цікава історія. Значить, через що він розповсюджувався? Хтось може пам'ятає, чим закінчилося? Він розповсюджувався через так звану цепочку поставок. Такий тип атаки, коли заражається е, щось таке, що привноситься зовні, да, і виглядає як легітимне програмне забезпечення, а саме там була заражена одна із копій оновлення бухгалтерської програми, да, Мідок. Почитайте. Тобто атака на ланцюжок поставки. Так, ну, інтернет речей. Кожен пристрій у нас що? Він має свою IP-адресу, він в мережі, дуже, скажімо так, багато вразливостей. Зловмисники можуть що робити? Слухати, е, як він називається, радіоняню, да, яка лежить в кімнаті з дитиною. Можуть значить, впливати на світофори розумні, да, там, на якісь там домашні будинки, да, там же теж все це зав'язано. Вот. Ну і там вовсю використовується штучний інтелект. Давайте поговоримо про це. Тобто, е, ми кажемо, от у нас є багато зловмисних програм. Ну, в них так само є своя градація. Значить, от віруси ми називаємо. Насправді, віруси це тільки одна із частин зловмисного такого шкідливого. Вони прикріпляються к файлам, ну, хорошим, нешкідливим файлам. Ну і потім під час запуску таких файлів вони що роблять? Починають поширюватись. Да? От, тобто, це умовно уявіть собі, що він приписується або на початку файлу, або в кінці, або всередині. Да? От, ну і починає свою діяльність. Там, щось там видаляє, щось там відкриває, щось там надсилає. Да? Він може працювати як поштовий сервер маленький. Да? Він починає скидувати, встановлює якийсь там інтернет-зв'язок і починає щось скидувати на сервер, на якусь IP-адресу, де закладено хакером, що він туди буде кидати певні файли. Да? Ні, файли та будуть залишатися саме по собі на комп'ютері, а він буде копії відправляти. Да? Або розсилати себе ж самого, да? По адресній книзі цієї, значить, користувача. Він може майнити криптовалюту, він може, значить, якщо у вас десь лежить е, значить, дані про ваші номери банківських рахунків, теж кудись там скидувати паролі і так далі, таку чутливу інформацію. Підміняти. Ну, саме є такі жартівні, жартівливі якісь там дії, наприклад, там може відкривати багато вкладок, да, багато файлів відкривати, просто система навантажується і висне. Да. Ну, а є серйозніші якісь справи. Чи хробаки, значить, що такі хробаки? Це такий більш самостійний, ну, давайте так, вірус, да, будемо в тому розумінні це казати. Він може проповзати по мережі сам, да, без вашої допомоги. Тобто, починає, якщо там є мережа, у нього є свій словниковий певний словничок, і він по ньому перебирає розшарені, значить, тобто, папки, да, е, підбирає паролі для комп'ютерів і вже розповсюджується по мережі. Ну і так само потім виконує якусь там роботу, да, по зараженню. Троян. Маскується під, скажімо так, ви думаєте, що завантажуєте корисну програму, а насправді запускаєте собі шпигуна. Да? Цим грішать хто? Що ви качаєте програму з неофіційних сайтів? Да? Там, це можуть бути ті ж операційні системи, там можуть бути все це закладено, да? Програми певні. Так що будьте уважні.
закачкою різного роду інформації. Якщо ви знайшли програму, будь ласка, знайдіть її офіційний сайт. Зайдіть на офіційний сайт і звітом скачайте. Да? Інакше будуть багато проблем може бути. Програми вимагачі, так званий ransomware, да? Це якраз от приклад NotPetya. Да? Вони шифрують дані і вимагають викуп в біткоїнах. Да? От, особливо от ransomware хвиля, е, скажімо, припадає на початок криптовалюти, да? Коли вже можна було би, крім того, щоб оплачувати послуги і товари, от, можна було платити викупи. І не факт, що після того, як ви заплатите, вони вам дадуть ключ для шифровки. Як правило, ні. Так що не розраховуйте на це. От, буває так, що роблять вірус, який насправді нічого не зашифровує, просто ви завантажуєте комп'ютер, а на екрані, типа, така погрозлива напис, такий погрозливий напис, типа, вас викрили в СБУ, ви займаєтесь тим-то, тим-то, да, і гаманець, куди перерахувати кошти. Але це просто всього-навсього заставка, яка працює ще до завантаження операційної системи, просто зроблена. Так що треба підходити з головою до цього. Да? Якщо ви нічим не займалися, нічого не робили такого от щось шкідливого, то вам і хвилюватися нема про що. Да? Так, рекламне ПЗ показує нав'язливу рекламу. В комп'ютері мається на увазі або браузері так само. Шпигунське ПЗ збирає, так скажемо, тишком-нишком ваші паролі, дані карток та іншу особисту інформацію. От. Криптомайнери про це казав. Буває так, що ну, ніби нічого не працює на комп'ютері, а він просто гальмує з страшною силою. Да? Значить, є підозра на криптомайнер і треба перевіритись. Ну, я далі скажу, як працюють антивірусні програми. Да? Поширення вірусів. Ну, по пошті я вже сказав. Файли завантажити це вже ваша справа. Тобто, мається на увазі, тільки ви є джерелом небезпеки, вантажити все, що на очі потрапляє. Соціальні мережі там так само розповсюджують шкідливі посилання або додатки. Причому додаткам ви можете самі дати доступ. От я вчора показував, як їх треба позбуватися. Веб-сайти та рекламні банери. Значить, дивіться, потрібно, щоб різати. Вони, як правило, працюють на JavaScript, всі ці скрипти, да? Ну, поставте собі пару розширень. Ну, по-перше, поставте собі AdBlock, да? Тобто AdBlock фільтр. Тобто заходите ви в той же самий магазин і пошукайте собі таке розширення. По-перше, воно буде банити. Їх там багато аналогів. От iBlock Origin, да, чи iBlock, от таке от. Вони будуть різати рекламу, по-перше. Не буде такої нав'язливої реклами. Зараз я покажу вам. От дивіться, реклами немає. Да? Повзунок ставлю сюди, перевантажую і поніслась. Да? Бачите? Ну, добре, якщо у вас, якби, ви розбираєтесь, і у вас інтернет не лімітований, да? Бо це от кожен із них це тягне ваш трафік, щось там відбувається під капотом. Поставили, повзунок, реклами нема. Да? Далі поставте отаке розширення. Наприклад, Badger. Зараз я відкрию в такому вигляді. Шукаємо. Privacy Badger, да? Такий єнот намальований. Да? Він автоматично навчається блокувати скрипти. От, про куки ми вчора, да, розмовляли. От від таких от рекламних мереж блокує. Privacy Badger, да. Давайте такий словничок я вам буду кидаю.
iBlock Origin, Privacy Badger. Що там ще у нас такого? Е, Так, так. Далі отакий Canvas Fingerprint Defender. Пам'ятаєте, вчора я вам казав про те, що вас сканують на предмет оригінальності ваших відбитків вашого браузера, да? То потім підсовують вам відповідну рекламу, ну і інше. Я потім вам кину в Zoom або в Viber. Да. Далі. Значить, от в адресах так само є елементи трекінгу можуть бути зашифровані, да? Оце от, це розширення буде чистити, щоб вас менше відслідковували. Clear URLs, да. Cookie Editor можете вирішувати, які куки залишати, або Cookie Auto Delete. Сесію закрили, все. Навіть якщо ви не вийшли з сайту, де ви щось купували, він буде спрацьовувати це розширення, буде підчищати ці куки, і наступний раз, коли ви будете заходити, знову будете авторизуватися, логін, пароль вводити, да, і так далі. Ну, це трошки незручно, але ви маєте розуміти, що є два полюси: зручність і безпека. Отак завжди собі, значить, розумійте. Що незручно, то безпечно. Що безпечно, то незручно. Отаке розширення. Воно допомагає уникати так званих CDN-ів. Що таке CDN? Підвантажуються інші ресурси з серверів, типа прискорене завантаження зображень, прискорене завантаження шрифтів і так далі. Да? Ну, трошки довше буде щось завантажуватися, але от ці проміжні сервера по світу, які найближче до вас, будуть уникати. Да? Може таки незручно, але е, безпечно. Deconnect. Він оці трекери від інших там рекламних мереж так само допомагає уникати їх. Да? Disconnect називається. Так, Disconnect. Ну, поки от цього достатньо. Давайте я вам Viber кину. Ідемо далі. Зовнішні носії. От так само є такий тип атаки, коли підкидають на флешці щось, да? Тобто ви вставляєте флешку, якщо там немає заборони на автозапуск з флешки, то ви попали, да? Пішов Авторан.exe, в якому зашифровано, певно, там теж скрипт, тобто батник якийсь, да, зроблений під екзешку, скомпільований. Там записано через навіть командами, звичайними командами Windows, да, ну, DOS, не Windows, DOS, робити певні там, відформатувати диск C. Далі там щось зробити, деліт якоїсь папки, самореплікація, тобто буде мільйон копій якогось файлу, да? От. Ну і прочі неприємні речі. Да? Тобто старайтесь уникати завантажень таких файлів, або ну, поставте собі Linux. Я думаю, що на Linux є віруси, але їх менше. І під Linux відкрити. Да? От.
Або відкрити це через віртуальну машину. Поставте собі на віртуальну машину на комп'ютер і в ній тоді відкривайте. Ну, теж такий варіант. Чи встигнете ви це зробити? Да? Можливо, ну я ж знов кажу, ви вставляєте і там невідомо, зразу авторан пішов. Або тоді зробіть так, щоб у вас авторан був заблокований. Да? Поставте, давайте, от, я вам програмку Panda USB вакцин, да? Защита, захист ваших пристроїв. Тоді ви ставите і е, авторан буде заблокований. Да? Так, далі. Не виключайте оновлення Windows. Да? Дивіться, щоб у вас служба для оновлення була включена. Служби як відкрити? Services, MSC і в режимі адміністратора. Да? Тобто наш комп'ютер він керується операційною системою. Операційна система це набір отаких от сервісних служб. От вони щось роблять. От де ранінг, вони запущені. Да. От. Зокрема, Windows Update. Да? Вона має бути завжди у вас ранінг. От. Тобто ви завжди, я сподіваюся, у вас у всіх десятки, ну, не суть служби скрізь є. Да? У вас має бути. Десь я зупиняв його, да, показував. Перевірка оновлення весь час працювати. Чому? По-перше, це йде оновлення не тільки операційної системи, а антивірусних баз. І по-третє, це оновлення драйверів. Да? От. 2 рази в рік випускаються такі великі оновлення. Да? І от бачите, якраз я запустив оновлення, і він знайшов, з'єднався, каже, є оновлення баз. Да? От, версія така-то. Зараз він пошукав, а потім він буде, от я можу його примусово, потім він має поставити і оновитися при перезавантаженні. Да? Ну, антивірусна база, напевно, ні, а ці оновлення операційної системи так. Тримайте завжди в актуальному стані. Чому? Дивіться, кожен день тисячі і тисячі нових вірусів з'являються, а антивірусні бази, вони як працюють? Ну, антивірусні програми. Вони працюють двома способами. Перший це оновлення баз так званих сигнатур вірусів. Значить, що таке сигнатура віруса? Є антивірусні лабораторії, які, скажімо так, препарують віруси, тобто мається на увазі розшифровують код віруса. І ту ділянку коду, яка притаманна саме цьому вірусу, вони, значить, виокремлюють і, відповідно, по цій ділянці, це сигнатура цього вірусу, вони определяють, дають назву цьому вірусу, да, і определяють, що от, якщо спрацювала антивірусна програма на таку ділянку, на такий код, да, на цю сигнатуру, значить це вірус такий-то. Тобто, коли ми бачимо, значить, назву вірусу, то ми, значить, знаємо, що антивірусна програма цю сигнатуру виявила. Але проблема в чому? Що коли у нас тільки вірус вийшов, так званий Zero Day, антивірусні компанії ще не знайшли протидію для нього. Да? І, по суті, ми стаємо якими? Дуже незахищеними. І от такий користувач починає, значить, щось качати, завантажити, запускати, да? Без міри. І відповідно, от підхоплює такого ще невідомого вірусу, да? Невідомий вірус, і все. Кажуть, приплили. Да? Тобто ситуація плачевна, щось він підхопив, якась дія вже відбулася. Другий спосіб, як працює антивірусна програма, це поведінковий аналіз.
Це означає, що от для такого типу вірусів, для яких ще немає антивірусної бази, от, бази, яка знешкоджує оцей от сигнатуру, вона працює таким чином, що помічає нетипову поведінку. Да? Відкрилися файли, які не потрібно відкриватися, звернулися до мережі, да? Непотрібний файл звернувся до мережі. Щось там в реєстрі пішла, якась двіжуха, да? І так далі. І він блокує от таку от поведінку. Да? Тобто блокується нетипова поведінка для операційної системи. От такий поведінковий аналіз відбувається. Він більш надійний. Ну, як сказати, більш надійний. Там є так само хібне спрацювання. Да? Може бути, але краще перестрахуватися, ніж потім жаліти, що не включили. Значить, де наша антивірусна, значить, де включаються наші Windows Defender, які у нього є налаштування. Да? Він у нас ось тут от сидить. От його значок. Якась отут дія у мене вже. Бачите, от сигналізує, що щось там не включено. Да? Якісь загрози. От, бачите, якась загроза. Що за загроза? Е, Ага. Ну, файл host це такий файл, який нам дозволяє заборонити кудись там ходити по інтернету. Там заглушку можна на сайт поставити. Да? Каже, що він не оригінальний, він спотворений, щось з ним було зроблено. Ну от, можна почитати, там він в свою базу даних лізе. Можливо, я його спеціально цей файл-хост таким зробив трошки відозміненим, і тому я не турбуюся. А решта, бачите, треба от проглядати, що тут все от, чистенько, немає ніяких там таких от значків. Да? Захист. Запускайте час від часу або швидку перевірку, або в параметри сканування виставляєте повну, швидку, настроєну, тоді ви вибираєте, що перевіряти. І от тут, от, значить, що це за перевірка? Вона починає перевіряти ем, до того, як завантажується наша Windows. Да? Тому що є віруси, які, значить, можуть. Е, Ну, тобто на рівні ядра, да, щось там змінювати. От час від часу оцю перевірку. Далі. Захист, отут от має бути включено. Керування параметром, всі повзунки мають стояти в тому положенні. Тобто має стояти захист. Оцей модуль включений в реальному часі, Хмарі, надсилання зразків, тобто, то, що ми. Тобто зразки нових вірусів відсилаються без нашої участі, має стояти. Хай вони розвиваються, да, компанії, щоб вони нам добре захищали. Захист від підробок інших програм стоїть. Контрольований доступ до папки. Ви можете поставити певну папку. Да, е, захищені папки. Якщо там в цих папках з'являється таке, да, тобто він перевіряє ці папки на предмет нової інформації. І сразу її перевіряю. Да, там, сразу перевіряю захищені папки. Оце має бути включено. Далі дивіться, щоб у вас тут оновлені баз були актуальними. Да? І от з вимогою викупу це от ransomware, да? То, що у мене тут зазначено як оцей от, тип вірусів, оці от вимагачі, да? От, типа NotPetya, да? Коли у вас хочуть там щось, щоб ви заплатили за розблокування. Фішингові атаки, вони є різними. Є такі фішингові атаки, які значить, масова розсилка йде. Да? От, до речі, чим небезпечний спам? Він небезпечний тим, що от через спам розсилки розсилаються, через цей механізм розсилаються шкідливі програми. Так? Тому поставте собі антиспам якийсь. Ну, тобто, навіть якщо ви користуєтесь Gmail, у нього є механізм розрізняти, що це спам чи не спам. Да? Тобто у нього є певна папка спам, і туди все от іде. Да?
Ви можете і самі зробити, що вважаєте, що краще від гріха подальше, і ви берете і ставите його як спам. Да? Де він у нас тут? Е, Так, так, так. Ну от, перемістити або тут. Ага, от повідомити про спам, да? Все, тоді ви далі не турбуєтесь, і воно буде сюди от все надходити. Правда, може бути хибне спрацювання, і ви кажете, ні, ну він потрапив в спам. Тоді ви кажете, ні, це не спам. Тоді він нормально буде в папку вхідний потрапляти весь час. Да? От, так от, є такий масовий фішинг. Він розрахований на те, що хтось класний. Неважливо, ну, хтось, да? Там, можливо, пару копійок десь пишеться. Да? Цільовий фішинг, він вже такий більш складна атака. Зловмисник вже думає, да, як значить, подіяти на ту чи іншу компанію. Да, тобто він якусь попередню роботу проводить, да, що вони займаються, скажімо, високими технологіями, там вони займаються, або вони займаються промисловими секретами, да, або патентами. І от він вже продумає, через кого то, значить, кому саме треба послати цей лист. Да? Там, головному інженеру, дяді Васі, спеціалісту, да, і проче, трошки продумано, да. І там вже буде не так, як в масовому фішингу. Шановний користувач, значить, ваш банківський рахунок заблокований. Для розблокування надішліть, будь ласка, CVV і номер карточки. Ні, так вже не буде. Там буде чисто написаний, шановний Василь Васильовичу, да, ваша там. Ну, і далі пішли варіації. Або карточка, або підписка на щось там, можливо, буде, да? Буде припинена, натисніть на це посилання, або, ну, тобто продумано. Там буде так от персоналізовано це все. Китобойний фішинг це на керівників, да, розраховано. Є такі тип атаки, коли лист надсилається від внутрішнього працівника. Тобто він може бути таким чином. Ну, переважно керівники люди недовірливі. Вони беруть, тобто, листи, дивляться листи від своїх найближчого, значить, оточення свого, да? І от буде зроблено так, що це буде підроблена поштова скринька саме від його, там, скажімо, заступника, да? Е, Буде написано, типу, бос, наші. Контрагенти, значить, вимагають негайної проплати за поставлений товар. Да? Будь ласка, давай сьогодні закриємо питання. Да? От так от буде. Тобто вони будуть в курсі зловмисники поточних справ компанії. Да? Вони можуть, тобто, слідкувати, що відбувається, да? І от в потрібний момент вони надсилають такий лист. І керівник, який втратив пильність, він що робить? Потрапляє на цю вудочку і робить от такі непоправні дії. Пам'ятаю, була така атака, вайлінг, пов'язана з бельгійським банком. Так. Ну-ка. Щось не потрапляє на очі. Ну, можете подивитись, да? Приклади оцих вайлінг атак. Ага, це китобойний. Ну, тобто він перекладається як китобойний промисел, да? Чому китобойний? Ну, тому що кіт це така така
Значить, ціль довольно жирна ціль, да? Так, ну, вішенки я вчора казав, що це фішинг клонування, да? Імітація легітимних повідомлень, е, навіть в період, ну, тобто зараз період, коли у нас штучний інтелект може клонувати голос, може клонувати, ну, все може клонувати, відео клонувати, да? Дуже легко потрапити на такого типу атаки. Вішинг, голосовий фішинг, коли по телефону розводять, і смс фішинг, смішинг. Да? Як розпізнати? Про це вчора я казав. Значить, адреса відправника може бути підозріла. Тобто завжди дивіться, це можливо складно, але дивіться, від кого прийшов лист. Да? От, зайдіть от сюди от, і подивіться. Ага, так. Ну, це Classroom, це не може не дуже такий приклад. Давайте щось інше. Так. От сюди заходите і все читаєте. Ага, від такої-то компанії. Так. Можливо, вона є в чорному списку. Давайте якийсь сервіс підберемо. М, І штанг. От, ага, він перевіряє ці домени, да? Він перевіряє домени. Так, чи він перевіряє e-maili? По-моєму, ні. От фіштанк, запам'ятайте, він перевіряє домени. Ви сюди от клацаєте і дивитесь, чи оцей сайт нормальний, чи він вже був помічений десь в якихось неприємних речах, да? Так, от такий от вірус Total. Значить, вірус Total, да. Що робимо? Вставляємо оцей URL, оцей, от то, що після собачки йде, да? І що він нам скаже? Значить, вірус Total, він перевіряє і адреси, і IP-адреси, і файли. Значить, це платформа, де зібрані движки, ну, рушії від різних антивірусних програм. Да? От, програми ведуть свої так, же, чорні списки таких от сайтів. Якщо десь було помічено їх, значить, що сайт був помічений якоїсь діяльності, то він каже. Тут, по-моєму, більше, от бачите, 97 антивірусних лабораторій цим займаються. Бачите, в два ряди, от вони, два стопчики вони зроблені. Каже, ні, нормально, цей сайт можна довіряти йому. Да? От ви вставляєте сюди, де URL. Далі, от сюди, де файл, ви файл підвантажите. Да? Якийсь файл підвантажите, перевірите його, якщо ви йому не довіряєте. Да? От перевірте його, будь ласка, чи насправді він чистий, чи, можливо, його не варто відкривати. Треба знищити. Е, Але знову ж повторюю, на Zero Day не спрацює. Да? Певний час він не буде його детектити. Так, Virus Total. Є у нього аналоги. Як аналоги знайти, я вчора казав вам, да? Ви просто приписуєте, що related, да? От. Стараєте цей хвостик, підпишете related замість HTTPS, і він підшукає вам аналогів, да? От. Ну, буває, це теж нетривіальна задача. Ага, є такий сайт Пісочниця, да? Зараз я його знайду. Так, гібрид. Гібрид. Analysis, да, от така сайт. Гібрид Analysis. Давайте я вам так само туди покидаю в Viber, да? Оцей. Virus Total.
От, тобто, дивіться, ви так само вставляєте або файл, або URL. От URL це адреса, да? Або файлик підвантажите собі і перевірте його, чи він вже не заражений нічим, да? Я не знаю. Ну, тобто ви файлики, як завжди, берете, ну, переважна більшість лежать десь на системному розділі, десь в системних папках. От, наприклад, в папці System32, да? Системна папка з системними файлами. Що тут? Де у нас лежать? Бачите, він каже, давай я тобі спочатку не пущу сюди. От його завантажив. Я кажу, що я не робот, я погоджуюсь. І він, я думаю, да, він прийшле на вашу пошту повідомлення про результат перевірки. Яка у вас система? Десятка. От його хеш сума, да? Що таке хеш сума? Дивіться. Це така функція математична, яка дозволяє, хай буде публічний, да? Яка дозволяє нам. Ну, і зараз я очікую на. Бачите, отут от чистий, тут щось помилка. Ну, мультискан, аналіз, він каже, все добре. Значить, хеш-функція, от бачите, він перевірив, чи через ці лабораторії, каже, все окей. Ем, Він каже, хеш-функція каже, чи не було підробки цього файлу. Значить, це така функція математична. Туди заганяються всі дані, так скажемо, по-простому. А функція математична от, робить унікальний відбиток. От, це от набір цифр і букв. Як тільки я на біт інформації поміняю, да, цей файл, вже буде інша комбінація. Таким чином, якщо чітко знати, який хеш у того чи іншого файла, можна сказати, оригінальний чи не оригінальний. Да? От. Можливо, вони вже прислали якийсь результат. Да. Ні, ще не прислали. Так, перевірка, я про це сказав. Дивіться, наводьте курсор на посилання. Часто ховають за скороченнями ці файли, переганяють через такого типу от, сервіси, які дозволяють нам скоротити да, е, велике посилання до короткого. Так от, натискайте, він мав показати повністю. Да? Мав би показати повністю. Ну, от давайте я от, і пишу листа, так. Ну, бачите, вона ще не зациклена. Я давайте її зв'яжу з лінком. От так, да? І от дивіться, тобто я навожу. Ем, ну, тут цього не відбулося. Чому не відбулося? Да, тут, напевно, мова йде про що? Стоїть назва, тобто йде якийсь текст іде, да? Текстова інформація. В плані в такому там натисніть на посилання, да? Отак. От. От що мається на увазі. Да? І прикріпляється до цього тексту це от посилання. Отак. От що мається на увазі. Да? Ви отак от наводьте.
Тобто зараз він не спрацює, напевно, в листі, коли він прийде мені. Давайте ми його надішлемо. Він потрапляє, мається на увазі в чернетки, да? Він потрапляє в чернетки. Ось він. Так. Ну, от бачите, я натиснув, і він от показав мені. Да? Показав, куди воно йде. Але отакі от посилання, вони якби їх потрібно що робити з ними? Їх потрібно скопіювати, да? Зараз ми скопіюємо. І пойти на сервіс, наприклад, ем, URL. Ой, от URL Unshorter, да? Ви його сюди вставляєте. Зараз. Ага, щось не туди пішло. Шортери, навпаки, аншортери, да? Аншортери. О, такого плану, да? Ви вставляєте скорочене посилання, а він вам його розкриває, да? І бачите, каже, destination, тобто, куди воно веде, от насправді сюди воно веде, да? І ви тут вже вирішуєте. От ще є такий сервіс World Avoid. Так само він перевіряє, чи є посилання шкідливим чи ні. Тобто він перевіряє репутацію сайта. Да? Ви сюди вставляєте, і він покаже вам репутацію цього сайта. Ну, давайте спробуємо. О. Тобто зелененький каже, все добре, можна довіряти. Да? IP-адреса за ним. Далі. Є сервіси, які показують власника цього сайту. Вон, Whois, да, такі сервіси. Whois. Е, Ви ставите сюди домен. Я не робот. А, він каже, ага, окей. Зараз давайте я покажу. Ну, наприклад, Укрнет, так? Зараз ми про Укрнет щось дізнаємося. Давайте сюди. Ми зараз, бачите, знаходиться, де сервера у Укрнета знаходяться, вони в Штатах насправді, да, знаходяться. Давайте, хто власник? Ну, це показує, що є утилітка, можна знаходити. Можна іншим сайтом скористатися. Пишемо whois, да, через крапку. І тут вставляємо цей домен. І він нам каже: так, дивіться, хто ж у нього телефон, як зв'язатися, да? От, вони знаходяться в Штатах. Є аналоги whois, да? Це просто послуга, ну, отак от названі і сайти. Тобто, дивіться, коли організація чи людина собі заводить сайт, вона залишає про себе контактні дані, да? Ну і там іншу інформацію. Можна купити такий план, що інформація буде прихована. Скажу сразу, да? Але щось не знаходить він. Ну, є такі сервіси, да? Ну, зараз. Там десь у вас в описі будуть. Е, Ну, можна приховати цю інформацію, зловмисники так і роблять переважно, да?
Відкривають щось подібне, купують домен, який дуже нагадує домен справжньої компанії, зробили протиправну діяльність і закриваються. Да? Ну, стараються, є такі навіть сервіси, де можна це купити за криптовалюту і навіть не вказуючи, відповідно, ну, на іншу, зробити на іншу, якби, персону відкрити, да? Не когось там підставну персону. Да? Так, ну от терміновість, я вам сказав, да? Тобто можуть там фішингом казати обов'язково, от-от, там вже взлам іде і так далі. Якщо далі будете якби, зволікати, буде ще гірше. Кваплять, тобто, да, по-різному. Граматичні помилки, брендінг може бути на колінці десь зроблений, да, там, і так далі. Що нас захищає? Значить, бази оновлюєте антивірус нерегулярно. Не ставте сразу дві антивірусних програми. Це чим, значить, недобре. А тим недобре, що одна антивірусна програма іншу сприймає як вірус. Вони, тобто, тому що вони звертаються на низькому рівні для перевірок файли, і починається так, що одна хоче перевірити, інша її детектує як вірус, хоча насправді це не так. Да? Ну і Windowsовський вірус, той антивірус, він доволі нормальний, потужний, так що залишайте Windows Defender і не турбуйтеся. Так, BrandMauer. Він захищає нас від чого? Від зовнішнього втручання в нашу систему. Е, Тобто нас сканують, да, шукають вразливості. І BrandMauer, він реагує на це все. Да? Він має бути включеним. Як його включити? Подивитися, чи він включений. От він тут, де віруси, от тут трошки нижче. Да? Значить, ну тут от є у нас налаштування сповіщень. В принципі, треба було б, щоб це було включено, да? Щодо захисту від вірусів і загроз. Поставте тут, щоб було все включено. Далі, яка у вас мережа? Приватна чи. Ну, яка б вона не була, дивіться, щоб він був увімкнений, да? Повзунок має стояти в положенні от в цьому. От. А яка у вас мережа, як дізнатися? Ви коли робите от налаштування, да, йдуть вашого, от тут клацайте на комп'ютер, да, доступ до інтернету, то ви кажете, отут от центр мереж та спільного доступу, і ви кажете, що у вас от загальнодоступна мережа, да, от тут можна побачити. Ну, от, ну і от тут властивості, якщо класнути, то ви можете так само побачити. Значить, дивіться, він у вас прихований для інших пристроїв мережі, так? І його неможливо використати для спільного доступу до принтера і обміну файлів. Коли це потрібно? Ну, ваш комп'ютер не в мережі. От зараз у мене тут мережа локальна. Якби тут сиділи люди, і ми би так от перекидували інформацію, да, це мені не підходить. Мені треба от приватно зробити, да? А носити свій ноутбук по Wi-Fi там до Wi-Fi підключаєтесь, от, різних, то зробіть, щоб його принаймні не було видно, да, в мережі. От вона має бути загальнодоступна, це означає, має бути більш захищена. Ну і VPN, потім поговоримо. Да? От вона має бути тут і тут включені ці брендмауери. Якщо у вас не відкривається якась програма, можливо, через брендмауер він його блокує, да? От коли ми його зараз скинемо до заводських налаштувань, що значить, да? То відновити, да? От, до значень, то що потім відбудеться? От, наприклад, я запускаю Zoom. Тоді він одразу буде питання мені задавати. Пускати його через BrandMauer. Ви, можливо, це помічали, да? Коли ви хочете щось таке запустити, якусь програмку, яка лізе в інтернет, да? То обов'язково вас запитає.
чи не давати дозвіл. Тому тримайте його включеним для того, щоб уникнути різного роду неприємностей. Ну, тут, да, от він відкрився. Брендмауер як влаштований? У нього є виходящий трафік, тобто те, що ініційовано мною, да, і входящий трафік, да, те, що йде ззовні. От, ну, оці правила, да, їх тут от можна включати, для яких портів, для яких. Чи для всіх програм, чи не для всіх. Може, якусь програму треба забанити. Якщо ви в цьому розбираєтесь, до речі, ви можете, скажімо, у вас є діти, да? То ви можете налаштувати так, що йому буде заборонено дитині ходити на певні сайти. Да? Ну, от. Тут можна це зробити. Запросто, да? Такі речі. Так, далі пішли. Ну, резервне копіювання, я би так сказав, не, значить, хороша практика робити резервні копії важливої інформації. Ну, тримайте ви на флешці щось. Ну, зробіть ще копію в Google, в Хмару щось киньте, да? Е, Ще одну флешку заведіть, покладіть її десь там. Тобто тримайте копії, бо все може статися, да? Значить, використання безпечних сайтів. Значить, от оцей протокол, і це є стандарт сьогоднішнього дня, да? Всі сайти мають бути захищеними. Тобто, отут протокол йде. Якщо раптом це без буковки S, отут от на початку, це означає, що вся інформація в відкритому вигляді йде, да? Не переходьте по такому, або поставте собі таке розширення, зараз я вам кину, які переводять на захищену версію сайту, якщо вона є. HTTPS. Бачите, у мене його нема, значить треба вийти в магазин. HTTPS. Отак от. Everywhere, да? Тоді при включеному оцьому розширенні всі сайти, які не по цьому протоколу працюють, будуть заблоковані автоматично. Да? Ви убезпечите від, в тому числі, шахрайських дій. Ну, до речі, не всі навіть державні установи. Я колись, ну-ка, а от ваша Вінницька, мені здається, вона колись працювала на HTTP. Ні, зараз все добре. Ну, якась ОДА. А от давайте, от, ми ж з вами вже грамотні. InURL, вчорашній день, да, заняття. Gov.ua. І давайте так зробимо. Візьмемо отак от і напишемо end. Можливо, я помилку десь допустив.
Десь я тут. Так, давайте подивимося Gov.ua. І чи всі вони у нас так на перший погляд? Чи не грішать вони незахищеним протоколом? Ну, на перший погляд, всі вже пофіксили, да, оце от. Бачите, спрацьовує захист. Від Гугла треба пройти капчу. Так, ну більш-менш ситуація нормальна, всі, ну, то, що я тут подивився, напевно. Хоча, якщо знайти, давайте ще так зробимо. Можна написати інтекст, а тут написати ода. Ну, давайте подивимося. То прям нам видасть всі ода. Я от сюди дивлюся, бачите, HTTPS вони. Ну, є ж Державна служба зв'язку, да? От і CERT.ua, вони теж там не сплять, я думаю, і якусь таку роботу проводять, слідкують, щоб все було в тому плані, все було в тому плані приведено до відповідності. От тоді, якщо буде такий якийсь злом, то. О, о, дивіться. Департамент міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Вінницької ОДА. Дивіться що. Бачите, він зразу його помічає як неконфіденційний. І навіть ми можемо, звісно, перейти. Ми ж там не збираємося залишати. О, перейшли, бачите? Але отут от можна когось вже якби, ну, пожурити за то, да? Працює чомусь, що не вистачило коштів, щоб скупити сертифікат, тим більше сертифікат можна не купляти, там є самопідписуючі сертифікати, да? Так що, дивіться, якщо ми сюди клацаємо, да, воно не є захищеним. І подивитися сертифікат ми не можемо. Тобто скрізь ми можемо подивитися сертифікат, коли він був випущений, да? От, от дійсний сертифікат, на кого він був зроблений, от коли він був зроблений, дія до якої дати, да? Його відбиток, оцей от, значить, хеш цього, да? От його відкритий ключ, деталі і так далі. А отут от не допрацювали. Тобто, якщо інформація, яку тут хтось залишить, і вона піде, і її перехоплять, ну, всяка може бути інформація, да? То може вона містити в собі якісь чутливі дані, персональні дані, фінансові дані. Так, а зовнішні пристрої от, скануєте, обов'язково флешку принесли, відскануєте. Так, паролі. Ну, все дуже просто. Чим він довший, тим краще. Чим більше там символів, тим краще. Ем, Але доручіть це чому? Менеджеру паролі, да? Там є функція генерування паролів. От. Є сайт, я вчора показував для генерування паролей. От. І взламати такі паролі буде дуже важко. Використовуйте їх різними. Да? Е, Уникайте того, що в паролях зашифровані ваші дати народження або імена ваші, або там ваші родини. Тому що люди, які захочуть вас зламати, почнуть про вас щось, значить, якусь інформацію шукати і будуть спробувати. От, у вас є якийсь кіт, да?
по Фейсбуку знайшли, що у вас є кіт, Мурзик, Барсик, то буду підбирати пароль так, щоб у вас там слово Барсик було в паролі, да, наприклад. Вашу дату народження десь в якійсь соцмережі винайшли, да? Все. А ми ж так любимо, да, підставляти свої дати народження. І уникайте одного і того самого пароля на різних сайтах. Е, Не записуйтесь на стікерах всякого роду, да? Паролі. Пам'ятаю, було такий скандал, може теж пам'ятаєте. Європейської, значить, Ради Європи чи там щось із інститутів. Е, Був анонс Zoom-зустрічі, і кореспондент побачив на стікері, значить, пароль майбутньої зустрічі. Да? А на Zoom-зустріч були запрошені тільки ну, певні особи, да, у високому рівні. І він, бачачи оцей пароль, він зайшов на цей Zoom. Ну і потім трошки було скандалів там, да? Так що ніяких стікерів. Ну, правила створення, букви, цифри, спеціальні символи, унікальність, все це я сказав. Менеджери я про це сказав. От. Які у них переваги є. Про двохфакторну аутентифікацію я казав вам вчора. Якщо є можливість, заводьте на кожен із чутливих сервісів. Ну, крім того, на телефоні можете поставити, там є можливість ставити той же графічний ключ чи пін-код на застосунки з чутливою інформацією. Да? Це може бути і банківські застосунки, або навіть на фотографії, на месенджери ставте паролі. Значить, три фактори є. Що ви знаєте, пароль PIN, що ви маєте. От ви ж можете розблоковувати, коли на телефон приходить там слово так, або оцей ключ, токен вставляти, YubiKey, да? От там ще є Google Titan, такий ключ. Відбиток пальця те, що ви є. Ну, тобто, якщо вашим пальцем ніхто не заволодіє, да, ви можете, значить, прикладати палець до. Ну, бували комічні випадки, звісно, коли дружина хоче розблокувати телефон чоловіка і палець прикладає до смартфону, да? Він спить, а вона вже зайшла. Там обличчя можуть використовувати. Ну, до речі, смс-коди це найменш безпечний, можна перехопити, поставити значить, підробну точку, якби вишку, да? Ну, станцію, і перехопити всі паролі одноразові. Під'їжджає така машина з таким комплексом до будинку і щось де перехопить. Да? От. Найменш безпечний метод. Програмні токени, от про це я казав, на телефонах стоять. Через 30 секунд вони генерують новий код. Апаратні ключі, от про це я казав, і купити можна. І пуш-повідомлення на мобільний пристрій. Тільки не забудьте, щоб їх потім видаляти, ці пуші. Ми скоро будемо закінчити. Давайте ще одну рубрику, розділ пройдемо про Wi-Fi, да, мереж. Значить, найгірше, що може бути, це так само перехоплення вашого трафіку між вами і Wi-Fi точкою. Якщо ви приходите в таке публічне місце і починаєте проводити, ну, найгірше це, що може бути якісь фінансові операції, то вас запросто цей ваш трафік можуть перехопити. Ну, умільці, да, скажімо так, люди знаючі. Ну і тоді, значить, вони можуть перехопити і використовувати. Що вам потрібно для цього, щоб ви, значить, не потрапили в таку халепу? Використовувати VPN, да?
VPN використовуйте всякий раз, коли ви проплачуєте, ну, значить, запускаєте на телефоні якийсь додаток мобільний, пов'язаний з грошима в таких от мережах публічних. Да? Навіть більше, ну, ви скажете, ну, вона ж під паролем, да, ця мережа. Ну так можна підробити Wi-Fi точку, да, і перехоплювати. От, поставте просто VPN і включайте його всякий раз, коли ви там якісь трапляєте під так, значить, в зону дії Wi-Fi. Да. Ну, причому Wi-Fi, той VPN-сервіс має бути з функцією ем, Kill Switcher, да? Зараз. Що за функція? Kill Switch. Це така функція Wi-Fi в VPN, коли блокується трафік, якщо ваш VPN раптом відключається. Да? От, тобто завжди, якщо ставите, переконуйтесь. От NordVPN має таку функцію, Proton VPN має таку функцію. Да? І просто зараз розвели стільки VPN-ів, що дуже важко зорієнтуватися, які краще, які ні. Ну, ви, як людина, яка не буде робити якісь протиправні дії, можете там не турбуватися в плані того, чи зільють ваші дані, чи ні. А от взагалі-то VPN поділяється на те, що ведуть логи, і при першій вимогі, за першою вимогою проти, значить, правоохоронних органів таку інформацію не дають, хто через них під'єднувся. А є такі, що не ведуть логи, да? Тобто треба гуглити такі, що не ведуть логи. Ну, для тих, хто боїться відкриття своєї особистості, да, той цим якраз переймається більше, да, випадків. Ем, ну, тут є певні види атак. Що тут читав? Да, якщо це ваш домашній Wi-Fi, то, будь ласка, переведіть його з протоколу веб, який вже древній, і весь в дирах, і легко ламається на протоколи VPA краще третій. Да? От, VPA третій. Тобто зайдіть на налаштування вашого роутера. А як туди зайти? Ну, вам відомо, там вводите в адресний рядок 192.168.1.1 або 0.1. Далі я би вам одразу радив поміняти пароль і логін, які йдуть з роутером, типу адмін-адмін на щось більш захищено, да? Ну і в налаштуваннях поміняйте, подивіться, який протокол стоїть передачі даних, да? VP3 має стояти. Якщо його нема, то VP2, ну це і краще. Далі відключіть функцію VDS, да? Що таке за функція VDS? Ой, ну да, чекайте. Да, VDS. Та функція, яка дозволяє приєднатися до точки доступу, просто натискаючи там кнопку на роутері, да? От, дозволяючи таким чином легко приєднатися безпарольно. Да? Відключіть в налаштуваннях цю функцію. Вона так само вся в дирах. Тобто є вразливості і підбирається під неї певний код. Да? Ем, ну, про це ми сказали. Заходимо тільки там, де особливо, значить, якщо у вас є сайт, типу, от, де ви розрахунки ведете, портмоне, да? Якщо ви заходите на подібний сайт, де щось платите там комуналку там, чи поповняєте телефон, подивіться, будь ласка, щоб стояли от такі от позначки. MasterCard Secure Card, Secure коди,
PCI DSS, да? Що це означає? В світі є певний перелік вимог до фінансових розрахунків, да? Якщо стоять такі от позначки, логотипи, да? То значить даний сайт дотримується цих вимог до розрахунків, да? Йому можна довіряти. Так що візьміть це до уваги. Далі, от про це я казав, уникайте в публічних мережах. До речі, і тримайте виключеним Bluetooth в таких мережах. І далі, що там? Ну, от про VPN. Є різні протоколи VPN, шифрування, да? От, наприклад, WireGuard, відносно новий протокол. Він швидкий, надійний. Шукайте під нього клієнта, да? Яку ви можете поставити на комп'ютер або на телефон. От під цей протокол шукайте, да? Ну, порівняння мобільних мереж. Ну, я не знаю, от поступово відключають вже 3G в містах, да? 5G тільки на підході десь там. Ну, вже в країнах, типа Китаю, там вже вовсю це. У нас тільки це в таких планах. Так. Яку інформацію треба захищати, да? Оцю інформацію, яка вас ідентифікує. Тобто, дивіться, ну, окремо ця інформація мало що дає, коли воно все от докупи збирається, то воно вже якби загрожує людині компрометації певної, так? Що таке фінансовий номер? Фінансовий номер це номер вашого телефона, який зав'язаний на ваші банківські розрахунки. Да? От отримуєте ви смс-ку про ваш, коли ви там щось купуєте чи знімаєте, переводите. Оце от все ваш фінансовий номер. На який номер телефону приходить? Я би тут порадив би вам, якщо ваш телефон дозволяє, завести другу сімку. Одна буде сімкою. Ну, і той номер, який у вас фінансовий, поменше десь світити, да? От. Наприклад, на таких платформах, як OLX, подібних, залишайте не ваш фінансовий номер, а залишайте інший номер, да? Який не прив'язаний до банківської картки. Да? До речі, не переходьте на таких платформах, маркетплейсах, да, як OLX. Все спілкування з покупцем або продавцем потрібно вести не на окремих месенджерах, да, не на Viber переходити, а прямо там. Да, прямо там. Е, Там є певні схеми, які, значить, шахраї використовують за межами платформи. Да. В принципі, на OLX там є дуже потужна якби, система навчання, що потрібно, що можна робити, а що не можна. Так. Угу. Ну, про це ми казали. Мінімальну необхідну інформацію давайте. От про ці налаштування в соцмережах у вас була домашня робота, і так само вчора ми дивилися, перевірте все в своїм соцмережі. Що значить тимчасово електронні адреси? Да, от про це я сказав, які розширення. Приватний режим я вчора показував, отак от ви дивитесь, да? Правда, ваш провайдер буде бачити ваш трафік, якщо ви його не зашифрували. Є можливість його зашифрувати, тоді він навіть не буде бачити, куди ви звертаєтесь. От, певні DNS підключення, VPN ставте, да? Щодо тимчасових електронних адрес.
Дивіться, є сервіси, які дозволяють вам приховувати вашу адресу. Чому її треба приховувати? От із-за того ж самого спаму. Ви десь зареєструвалися, потім раптом усвідомлюєте, що у вас на вашу скриньку е, потік непотрібного спаму пішов, да? А що, чому так відбулося? То там, де ви зареєструвалися, та компанія вовсю торгує інформацією, да? От. Е, Ті, кому вона продає інформацію, їй платять. Всім добре, да? Крім вас. Тому заводьте, тобто скористайтеся, наприклад, різними такими сервісами. От вам дається тимчасовий e-mail, де зареєструватися. Потім ви його більше не будете використовувати той e-mail. От, ви заходите на такий сервіс, от вам дали пошту, і ви десь реєструєтесь на якихось сайтах, там, щоб щось купити. Да? Ну, правда, не всі сайти дозволяють це робити, реєструватися. Ну, а от, наприклад, є у вас ситуація, вам кажуть, давай я тобі на пошту щось скину, да? Так ви для того, щоб не світити свою пошту, заводите таку пошту. І от буде весь час, тобто для одноразових таких от цілей, да, заводите таку пошту, вам щось прийшло, ви прочитали, взяли до уваги, забули, да, от, про цю пошту. Інформацію отримали і забули. Таких сервісів досталь. Просто вводите в Google тимчасова пошта. Вчора дивився такий сервіс від пошукового сервісу DuckDuckGo, да? У них так само така пошта є. Вона там очищає трекери. ем, Вона очищає трекери в різних, якщо от ви переходите по посиланню, то таке посилання, яке прийде на цю пошту, буде, значить, очищено і вас не зможуть прослідкувати. Да? Так, DuckDuckGo Mail. Ну, тим більше ви не світите ту вашу джемелівську пошту. Тобто тут можна зробити наступним чином. Ви робите оцю пошту, а вся інформація пересилається на ваш Gmail. Да? Тобто, таким чином. Давайте я його поставив, просто вимкнув. Ось він. Тобто ця інформація, яка приходить на пошту від DuckDuckGo, йде прямиком на ваш Gmail. Так, давайте допустимо. В анонімному режимі, тоді я зможу це розширення бачити в анонімному перегляді. Чому я так роблю? Бо в мене багато розширень і вони бувають конфліктують. Я щось не можу інколи побачити. О, Generate. Давайте. О, бачите, він мені згенерував якусь пошту. Тільки для того, щоб згенерувати, я мушу зайти і прив'язати одну пошту до другої, да? Так. Так. Я мушу зайти і свою джемелівську прив'язати до них. Бачите, от я прив'язав. Я створив duck.com пошту. А де це прив'язується? Прив'язується. Зараз. О, бачите, він мені вже підмінив мій Google. Тільки я включив розширення. Дивіться, що відбулося, да? Він підставив все. Каже, про Google забудь. Так, де він прив'язує? Ну, треба десь шукати. Налаштування. Зараз. О, напевно, отут.
Да. Да-да-да. Да-да-да. Так, так, так. О, change forwarding address, тобто поміняти на яку пошту буде слатися всі листи насправді, да? Все, тоді можете залишати от скрізь оцей от, ніхто не буде, значить, знати про вашу справжню пошту. Да? Ви потім можете її якби забути, листи будуть просто деліт робити і про вас спамери забудуть. Да? Так, щоб мені повернути Google назад, я йду в налаштування, я йду пошукова система, я йду керувати. Ні-ні-ні, прошу не керувати, а от сюди от. Я йду, цю вимикаю, а цю вимкнути. Так. А ця вже стає за замовченням. Да? Все. Так. Тут що ми обговорити мали би. Да, є програми шифрування, є навіть хмарні сервіси, які дозволяють, значить, ви коли туди завантажуєте, да, ключі шифрування знаходяться тільки у вас. Е, І у тої людини, яка буде скачувати, да? І сервіс нам, сам навіть сервіс, не буде не в змозі прочитати вашу інформацію, да? Яка там є. Давайте парочку сервісів. От був вже такий Proton Drive. Да? Proton Drive. От такий сервіс. До речі, от зверніть увагу на цю компанію Proton. Proton Mail, Proton Drive це швейцарська. От взагалі швейцарці. Е, Вони славляться от своєю безпекою своїх, тобто продуктами для безпеки. Тобто Proton Drive, Proton Mail. Заведіть собі пошту ось тут і забудете про різного роду неприємності. Тут все шифрується, да? Так, давайте вам кину. Я думаю, що якщо я його так приберу, то оця от просто. До речі, так, sync.com. От тут можете завести так само на безпеку орієнтований сервіс. Що ще? От такий сервіс. Тресоріт. Ну, а в інших сервісах, ну, ще є, да, в інших сервісах можете собі шифрувати на комп'ютері і туди кидати вже зашифрувати. Да? А чим шифрувати? VeraCrypt. VeraCrypt. Навіть тут можна цілі диски на комп'ютері шифрувати. Дуже цікавий продукт. Можете так зашифрувати, що ніхто не здогадається, що в якомусь файлі ваша інформація. Ви можете його зробити ніби з розширенням, там, наприклад, під відео, да? В розширенні AVI, а насправді там лежать купа ваших файлів. І тільки ви під пароль або навіть файловий пароль можете розшифрувати. Да? Ем, що ще? Насправді їх багато.
Ну, тобто і аналоги, да? Ну, і аналоги певні. Так. Ну, і ще є от сервіс для мейлів, MailFence, да? Зараз. От захищена приватна пошта. І ще є німецький сервіс Tutanoта. Вплоть до того, що можна надсилати комусь лист запаролений. Пароль окремо кажете йому, тоді він може побачити, що там в цьому листі. Е, Там іде шифрування, PGP чи GPT, PGP або GPG, тобто одне платне, а друге безплатне. Тутанота, да? Тутанота. Так само. Сервіс. Е, Ну, то, що можна публікувати, те, що не можна. Які є шахрайства? Ну, давайте це я вам залишу як які ознаки, захист. Я вам залишу на самостійне опрацювання, да? Ну, бачите, хто займається у нас інцидентами, міжнародні якісь агенції, да? От є сервіс для навчання кібербезпеці, да? Оцей от розділ почитайте вдома. Добре, тоді на сьогодні, якщо є питання, задавайте. Є у когось такі питання, які потребують відповіді? Питань немає в двох випадках: коли все зрозуміло, або коли нічого не зрозуміло, да? Ну, сподіваюся, ви десь посередині, щоб вам потрібно цю інформацію, напевно, Я теж сподіваюся. переробити, але інформацію треба переробляти активно, да? Позаходити на ці сервіси, поставити розширення, читати якісь правила, застереження, да? І слідувати їм в житті. Да? Тільки так, через практику засвоюються знання. От. Я сподіваюся, ви візьмете це на озброєння і будете, значить, так скажемо, більш обізнані, да, в цифровому просторі. От, які там небезпеки, які там переваги і так далі. Добре, тоді дякую вам за увагу. Тим, хто задавав питання, був активним. Виконуйте, можливо, попередні завдання, які там є. Ось. Ну і до зустрічі завтра, так само о 10:00. До зустрічі, дякую. Дивіться так само. Дуже дякую. Дякую всім. До завтра. Дякую, до побачення. До побачення.